Що ви, браття мої, рідні сіли затужили? Що ви над екранчиками голови схилили, а? Чи то ви то ще не чули, що ворог на полі? Чи то ви позабували, яка наша доля, а? Що ви, сестри мої любі, сльозами облились? Чого не їсте нічого, наше зажурили, а? Ану сіли, щоб поїли, обличчя умили. То що краса ваша, то і є, блядь, наша сила. Ой, не сидьте в інтернеті, хуйню не читайте. Якщо стало сумно, сядьте, пісню заспівайте. Давайте, дурака, блядь, не валяйте. А москалякам не пишіть, не відповідайте, блядь. От на що ви їм пишете? Що ви, блядь, благаєте? Раби будуть рабами, ви хуй переконаєте. Конечно, час воно піде і скине, блядь, режим. Який нахуй режим, бать, коли очко жим, бать, а ми на секунди, нас не лякає слово ворог. Який то нахуй ворог, то, блядь, під залопить ворог, ворога ще стільки два у нас, цедеза і тривога. А те, що відбувається, це статева хвороба шляхом, блядь, незахищених політичних стосунків. Ну то й повилазили якісь там, блядь, рисунки. Росія, це як жирна, уйобічна сестра. Путін не хуйло, це її хвора пизда. Ну нічого, щас одужаємо. Ще хтось каже, армія. Слухай, армія там може була за часів монархії. Тоді з усіх сторон таке, що важко від'їбатися. І нашому Богданчику прийшлося домовлятися. А це, що у них зараз, це совєтський апарат, блять, яким керує старий КГБшник єбанат, блять. Ну хулі там бояться, чесно, я не розумію. А от Путіна, я, якщо чесно, дуже розумію. Ну уяви, бабок дохуя, скоро подихать. Ну, звісно, хочеться якусь тусовочку в'єбать. Ну а щоб не паритися, рішив відпразнувати гостя. Звісно, хай заходить, потанцює на останок, але музика грає наша, так що без обід, якщо комусь переламає ноги, наші бани бід, якщо комусь підрозірують їбало, наші, блядь, баси, якщо комусь прийдеться викликати цинкове таксі, якщо комусь там не сподобався під палений коктейль, якщо когось не пропустили в арсенал або і народ гостини, і він дуже цим пишається, гості як заходять, часто тут і залишається. Коротше, я не розумію, про що йде мова, і так очевидно, що за нами перемога, треба тільки мати віру і молитися Богу. А як хтось іще не вірить, ну давайте разом тоді загибаємо пальці. Кріпосництво, кризис, геноцид, Майдан, Голодомор, коронавірус. Блять, скільки хуйні вже було, а зараз що, будемо плакати? Та ні, русський воєнний корабль.